А це наша найкрасивіша картина. Думаю, ми можемо зробити її набагато краще. Згодна, Моніка. Дивись, які гарні вії. Що ви робите? Так не можна. Потрібно терміново це сфотографувати. У мене на вас є компромат. Дивіться. Я можу це всім показати. Це не чесно. Як ти могла? Віддай сюди фото. А ну, перестаньте. Вибачте нас. Вирушайте до челенджа. Ого, тут так гарно. Де це ми? У моєму челенджі. А це ваш перший приз. Соковитий та ароматний бургер. Боже, як смачно він пахне. У мене слинки течуть. Я маю його спробувати. Не поспішайте, це не так просто. Доведеться малювати із зав'язаними очима. Ми готові. Що ж чудово, тому що час уже як пішов. Так, здається, я намацала фломастери. Як чудово. Упевнена, у мене вийде чудовий малюнок. Шкода, не можу подивитися. Хоча малювати на фломастері навіть цікавіше. Де ж ці безглузді фломастери? О, знайшла! Нарешті! Що відбувається? Хто схопив мій фломастер? Моніка, я таки знала, що це твоїх рук справа. Не треба битися, Сюзі. Через тебе у мене рука болить. А, ось мої фломастери. Тепер я намалюю найкрасивіший бургер із усіх. Цікаво, який я взяла цвіт. Втім, неважливо, мій бургер все одно буде найкращим. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Подивлюся, що в інших. Моніки цілком непогано виходить. Боюся, вона може мене обійти. Я знаю, що робити. Просто поміняю малюнки місцями. Ніхто й не побачить. Вдаю, що так і було. І так, час добіг кінця. Я дуже старалася, як вам? О, ні, це не мій малюнок. Мене хтось підставив. На мою думку, ти просто не хочеш визнати свою поразку. А ось моя робота теж виглядає так собі. Це все Моніка винна. Одна надія на Аманду. Вау, це чудово. Ти виправдала мої очікування, Аманда. Вітаємо. Я так чекала на цей момент. Ура, дякую. О, ні, тільки не це. Подивися, що ти наробила, Аманда. Вибач, пригощайся. А ось і моє нове завдання для вас. Під цим клошем ховаються курячі лапки. Яка гидота, це жахливо. Якщо не хочете їх отримати, доведеться як слід постаратися. На цей раз вам доведеться малювати без рук. Вперед, не гайте часу. Він має рацію, на рахунку кожна секунда. Як же незручно тримати пензлик зубами. Думаю, мені буде нелегко намалювати курячі лапки. Виходить дуже непогано. Я дещо придумала. У мене є особливий спосіб малювання. Це трохи незвично, але має спрацювати. What? Яка несенітниця, Моніка? Це виглядає жахливо. Секундочку, я все зрозуміла. Мені не потрібен хороший малюнок, я мушу програти. Ти вірно мислиш, Амандо. Не розумію, чому ви малюєте так погано? What? Секундочку. Здається, я починаю здогадуватись. Що ж не відставатиму? Я не даю вам програти. Повірте, мій малюнок буде найжахливішим із усіх. Найгіршим із найгірших. До речі, малювати мазню дуже цікаво. Подивися, Аманда, малюнок Сюзі прекрасний. Не може бути. Як так вийшло? Це безглуздий збіг обставин. Я можу знищити свій малюнок. Заспокойся, Сюзі, ти ще пошкодуєш про це. Я пошкодую, що виграю. Потрібно терміново намалювати щось огидне. Боюсь, у тебе це не вийде. Що там знову? Ну ось, нові ідеальні курячі лапки. Нічого не розумію. Досить балакати, час вийшов. Сподіваюся, йому не сподобається моя робота. Подивіться на неї, вона виглядає дуже погано. Моя ще гірша. А я маю всі шанси перемогти. Не хвилюйся, Сюзі. Ти поза небезпекою. Цього разу приз отримають програвші. Пригощайся, ці курячі лапки ваші. Ну ось, таки треба було старатися. У поблизи курячі ніжки виглядають ще гірше, ніж раніше. Не уявляю, як можна покласти це до рота. Мене зараз виверне на виворіт. Гидота! І
більше ніколи не буду таке їсти. Перестань скаржитися, Моніка, взагалі мені теж непросто. Я ненавиджу курку та її ноги. На силу можу це проковтнути. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Нам треба якнайшвидше з цим покінчити. Так, згодна, не заздрю. Виглядаєте якось неважливо. Який приз цього разу? Повірте, вам сподобається. Ви просто так дасте нам картоплю та коло? О, ні, ось ваш приз. Ага. Яка гарна сукня. Якщо хочете її отримати, то починайте малювати зараз. Насамперед треба взяти трубочку. Думаю, її можна використовувати замість пензлика. Так, це дуже зручно. Більше трубочка мені не знадобиться, малюватиму пальцями. Непогана думка, але у мене свої методи. Я використаю сирний сос та картоплю фрі. Впевнена, це саме те, що треба для гарного малюнка. Подивіться, як лягає соус. Відчуваю, це майбутній шедевр. Не можна відставати, дівчата мене обганяють. Що ж, приступимо. Мій малюнок буде найкрасивішим, таким, як ця сукня. О, який смачний соус. Головне, не з'їсти його завчасно. До речі, малювати їм дуже зручно. Виглядає чудово. Вибачте, дуже захотілося чхнути. О, ні, я пролила колу. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він зіпсован. Все пропало. Не хвилюйся так, Ламандо. Ну, якщо не хочеш, щоб тебе підтримували, то не заважатимемо. Мені давно час підкріпитися. Я втратила купу енергії. Ну, ось картопля закінчилася. Як шкода. Окей. Не час думати про їжу, час показувати мені свої роботи. Чудово, я готова. А я ні, мій малюнок зіпсовано. Ти засмутила мене, Амандо. Сподіваюся, моя робота підніме вам настрій. Взагалі-то ні. Сьюзі, що в тебе? Це найкращий малюнок, я впевнена. Так, з тобою не посперечатися. Іди сюди. Ура, я перемогла! Це несправедливо. Сукня моя. Ви просто мені заздрите, тому що самі хочете приміряти цю шикарну сукню. Ну ось, не можу застебнути. Може, мені хтось допоможе? Амандо, я вважаю, що нам час зробити з цієї простушки справжню принцесу. Сьогодні ми готові допомогти тобі. Дякую, велика Моніка. Але в чому каверза? Жодне каверзе, повір. Просто отримай задоволення. Так, мені це подобається. Я готова перетворитись. Ось і дивно. Незабаром ти себе не впізнаєш. Дівчата, я біжу до вас. Мені також треба в цьому взяти участь. А що далі? А далі ми зробимо тобі макіяж. Так, тоді вперед. Чого ж ви чекаєте? Головне, не ворушись, Сьюзі. Ось так. Ось і все готово. Тепер ти просто красуня. Дівчата, велике вам дякую. Залишився лише один приз. Це найсмачніший шоколадний будиночок. Я навіть відчуваю аромат шоколади. Клас! Не поспішайте розпочинати. Пам'ятаєте, у нас все не так просто. Насамперед доведеться як слід вас розкрутити. Ну а тепер настав час. Вперед! У мене перед очима все пливе. Аманда, ти рано здалася. Вставай, ми ще не почали. Як складно сконцентруватися. О, мої олівці. Мабуть, можна малювати. Здається, це коричневий. На мою думку, лінії не зовсім рівні, але я не можу нічого з собою вдіяти. Хоча виглядає цілком непогано. Чесно сказати, це просто жахливо. Ти чіпляєшся, Сюзі. Може бути, ти й маєш рацію. Сама я не можу навіть руку підняти. О, олівці так близько. Мені таки варто спробувати. Головне – стабілізуватись. Боюся, це буде непросто, але я не можу здатись раніше. Ого, як у тебе це виходить? Розуму не прикладу. Зупиняємося, час вийшов. О, ні, я нічого не намалювала. Що ж, із порожнім листом тобі не перемогти. Я старалася як могла.
Шкода, але цього виявилося замало. А як вам моя робота? Супер, ти вклала у неї всю душу. Цей шоколадний будиночок твій, Сьюзі. Ага. Який він гарний. Я отримала його заслужено. Потрібно швидше спробувати. Ледве стримую слинки. А може поділишся з нами? Гаразд, так і буде. Ми ж подруги. Велике дякую. Чи можна акуратніше? Не можна все зруйновувати. О, так, було дуже смачно. Все залишили ми тобі. Одна маленька цукерка. Ну, ось. Не знаю, де ми, але може перевіримо, що всередині. І так, відкриваємо. Кавун! І в мене. Здається, ти хочеш почати? Обережніше, Сьюзі! Не хвилюйся, я швидко і акуратно. Пару надрізів і тут. Ніж нам більше не знадобиться. Готово! А тепер я насолоджуватимусь свіжим кавуном. Дуже смачно. Просто неможливо зупинитись. Не хвилюйся, скоро прийде і твоя черга, Мія. І я тобі трохи допоможу, ось побачиш. Доїдаю останні шматочки, прибираю залишки. І дивись, Мія. Щічки, як у хам'ячка. Ого. Ти перетворилася на кісточкомет. Мій кавун виявляється непростим. Але мене це зовсім не засмучує. Час пробувати. Як багато цукерок. Дуже смачно. Клас. Ей, Сьюзі, це мій кавун. Ану, віддай. Ой, Сьюзі, ти жива? Все гаразд. Здається, в тебе був захист. Так, ще й солодкий. Час перекусити. Запах іде з твого боку, Мія. У тебе там явно щось неприємне. Який жах. Сьогодні явно не твій день. Просто швидше позбався цього. Ти маєш рацію, треба поквапитися. Тут знадобиться кілька шарів. Фух, обережно. Беремо і викидаємо. Так, тепер можна розслабитися та дихати на повні груди. Ой, зовсім забила, яка гидота. Ей, Мія, а що тоді в тебе? Зараз дізнаємося. О, ні, те саме. Але неприємного запаху не зовсім нема. Навіть навпаки, пахне смачненько. Ризиково, але спробую. Так, це ж шоколад. Ось так удача. І папір зовсім непростий. От так. Приголомшливо. Awesome. Тепер боятися нема чого. Це торт. Що таке, Сьюзі? Ти теж хочеш? No. Пробач, але ні. Це надто смачно, щоб ділитися. Це несправедливо. Але я маю план, як усе виправити. Yeah. Мені знадобиться легкий костюм. Awesome. Тук-тук, Мія. Не варто злити мумію. Це не небезпечно. А тепер мені потрібні твої солодощі. План удався. Залишається тільки насолоджуватися. Ура! Як смачно! Дякую за частування, Мія. Раз, два, три. Перше відкриваєш ти. Подивимося, що в тебе. Який жах! Ні-ні, залиш собі. Мені не треба. Спробуй це вимкнути. Гаразд, я постараюся. Секунду. Невже кнопки нещодавно пофарбували? Пахне як солодке. Так, це точно солодке. Час перекусити. Не турбуйся, Сьюзі. Я врятую нас від небезпеки. Для цього мені знадобиться менше хвилини. Не варто заздрити. Не всім бути героями. І так майже знешкодила. Залишилося зовсім небагато. Що таке? Мія, якщо в тебе був шоколад, значить у мене... Справжній динаміт! О, ні! Що ж робити тепер? Вдих-видих. Треба щось вигадати. І я вже маю ідею. Спробуємо підрізати ці проводки.
Ну що? Спрацювало? Ні, він почав іти ще швидше. Прощавай, Мія, здається, виходу немає. Треба надіти клош назад. Ого, невже твій план так легко спрацював? Рано радімо. Мія, ти ж повернешся? Який жах, я падаю. Так, свіже повітря недобре впливає на тебе, Мія. І справді, подруга, ти права. Тепер ти схожа на птаху. Так, трохи. Я почну. Сподіваюся на свою удачу. Вау, найсмачніші крила. Супер. Ей, Сьюзі, у тебе є свій клош. Ой, точно. Давай дізнаємося, що всередині. Супер. Я більш ніж впевнена, що вони будуть солодкими. Точно. Це тортик. До того ж, дуже смачний. Мія, ти чого дивишся? Їж своє крильця. Ти маєш рацію, саме час пробувати. Це дуже смачно. А кісточки – це зайве. Ще пару? Важко зупинитися. О, так. Я дуже голодна. Та що це за нескінченний обстріл? Ой, пробач, Сьюзі. Просто це дуже смачно. Моє терпіння скінчилося. Бойовий костюм зараз буде готов. Буде битва їжею. Ей, Мія, ти вже готова до програшу? Тоді лови. Ти не зможеш перемогти. Зараз буде відповідний удар. Ну все, тримайся, Сьюзі, я граю на повну. Спробуй ухилитися від моїх крилець. Так, точно в ціль. Ну як, смачно? Спробуй сама, Мія. Це повернення крильця. Так як ти? Та гаразд тобі. Давай погодимося, це було весело. Ого, відро пахне дуже смачно. Здається, це також шоколад. Смакота! Мія, ти забула спитати. Але вперше прощаю. Пригощайся. Давай почнемо з тебе, Сьюзі. Ого, виглядає апетитно. А тепер подивимося, що в мене. Виглядає так смачно, що не можу стримуватись. Я спробую першою. І з соєвим соусом буде смачніше. Отак, яка смакота. У мене є ідея. Ей, Сьюзі, дивись, як я вмію. А тепер залишається лише насолоджуватися. Пальчики оближиш. Ще одну. І останню. Готово. Твоя черга, Сьюзі. Ти маєш рацію. Час пробувати. Як же апетитно виглядає. Отак. Це неймовірно смачно. Не вірю. Палички теж із шоколаду. Це чудово. Тоді спочатку з'їм їх. А що в мене за соус? Отак, найсмачніший топлений шоколад. Наберу побільше. Ох, зараз я наїмся сповна. Як же це апетитно. Побіллємо все шоколадом. Не залишу ні краплі. Краса! А тепер візьмемося за справу. Ой, я загралася. Залишилася остання. І я перевірю з нею смачний та ефектний трюк. От і все. Хочеш трохи? Так. Давай зіграємо у ЦУЄФА. То перше той відкриває. Раз, два, три. Перемога зі мною. Оце так. Тут така смакота.
Залімося кетчупом. Не виходить. У чому ж справа? Нумо! Ай! Так, неприємно вийшло. Тепер кетчупа стало менше, але на хот-доги вистачить. Який аромат! І смак не поступається. Об'їстися. Ей, руки геть! Це все дістанеться тільки мені. Я впораюся з ними дуже швидко. Оце швидкість. Залишився останній. Але ненадовго. Здається, я трохи поспішаю, так? Ну, гаразд, а що в тебе, Сьюзі? Зараз і дізнаємось. Так, це саме те, що я хотіла. Неймовірно. Налию більше шоколадного соусу. Як же смачно. З'їм все до останньої крихти. Я впевнена, що шоколадний хот-дог набагато краще, ніж звичайний. Ну що таке, Мія? Ти хочеш, щоб я поділилася? Пробач, але ні. Але я можу показати тобі справжню швидкість у поїданні хот-догів. Ей! Ось так роблять справжні майстери. Нічого собі! Ой-ой, а ось на це я й не розраховувала. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові челенджі. Ставте лайки та обговорюйте ролик у коментарях. Не сумуйте!